Історія кіно, українські трейлери і фото з фільмів, які знімали у Тернополі. Відтепер містом їздитиме кінотролейбус, який згодом стане майданчиком для зйомок нових стрічок. Популяризувати сучасні українські фільми і вивести Тернопіль на новий рівень у кіноіндустрії. Таку мету поставили перед собою співорганізатори Всеукраїнського форуму «Кінохвиля». Аби кожен тернополянин міг ознайомитися з історією українського кіно і побачити місцевих зірок, координатори «Кінохвилі» разом зі студентами педагогічного університету оформили ексклюзивний кінотролейбус. В даному тролейбусі зовні є фотографії в вигляді кінострічки з тих подій, які вже відбулися протягом року у Тернополі. Це відповідно буде нагадувати про те, що Тернопіль не стоїть осторонь з таких культурних процесів, зокрема кіночних. І це означає, що у нас раз були такі процеси, значить вони і будуть відбуватися. Крім того, на телевізорі даному будуть транслюватися різноманітні трейлери, будуть транслюватися фрагмент кінострічок, зокрема тих, які знялися в Україні, і тим більше, якщо вони знялися в Тернополі, для того, щоб люди бачили, що Тернопіль є одним із рушієм українського кіновиробництва. Ще однією цікавинкою стане те, що у кінотролейбусі зніматимуть фрагменти сучасних кінофільмів, тому кожен пасажир зможе відчути себе актором і потрапити на великий екран. Один раз у місяць люди, пасажири цього тролейбусу, зможуть стати такими героями кінофільму, який будуть знімати або режисери, або ті люди, котрі є аматорами, але пробують себе в кіно. Нам дуже приємно, що всі починання, які є у Тернополі, підтримує Державне агентство з питань кіно, Національна спілка кінематографістів України, Сучасне українське кіно. Першим пасажирам кінотролейбуса така ідея сподобалася. Найбільше це зацікавило молодь, адже вони зможуть потрапити на зйомки справжнього фільму і показати себе. Мені подобається, це досить цікаво. Думаю, що для молоді буде цікаво. Вони мають себе дереалізувати. Гарно, цікаво. Наразі кінотролейбус курсуватиме за 3-м і 11-м маршрутами. Богдана Сарабун, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ.